Так, ну що, всім привіт! Давайте, мабуть, подивимося, що цікавенького сталося за цей тиждень. Олександра Дубінського офіційно виключили з парламентської фракції «Слуга народу». Боже, посеред зими пуделя на вулицю! Пане Зеленський, ну як так можна знущатися над тваринкою? Якщо таке об'єднання президент ініціює, ми будемо в цьому приймати участь. О, а я все чекав, коли ж це все переросте в серйозні стосунки. Мої ви бешкетники. 3,5 роки колонії загального режиму. Такий вирок російському опозиціонеру Олексію Навальному виніс суд Москви. О, бутерброд посадили. Ні, ну правильно, Навальний вам що, кіт? Щоб його туди-сюди випускати. Крим – це що, бутерброд з колбасою, щоб його туди-сюди возвращати? Тим більше, що його команда все ще вважає, що Крим російський. А де це всі? Де це Азіров? Де Толька Шарій? Де отой весь блядський цирк? Що трапилося? Рішення заблокувати роботу каналів на супутнику та у кабельних мережах ухвалила напередодні Рада нацбезпеки та оборони України. Тепер на тих кнопках телевізору, де раніше мовили 112, ZIK та NewsOne, самозенькі смужки. Чи не вперше я готовий похвалити Зеленського за його рішення? Сьогодні фашизм в нашій країні отримав свій колір – зелений. Чорти! Дійсно, це дуже круто, що рупори Кремля отримали бан на 5 років. Як мінімум, я сподіваюсь. Короче, 112 лежить. Я вам скажу так, сволочі. Когда вас закроють, когда вами витруть наконец жопу, я вообще этого не замечу. Але ж давайте розберемося, як ці санкції стали можливими. По-перше, секретне рішення РНБО ґрунтується на ось цій постанові Верховної Ради. Її ухвалила Рада попереднього скликання. Прошу голосувати, прошу підтримати, колеги. Голосуємо. 229 за, постанова прийнята. А сама постанова стала результатом петиції, яку підписували ми з вами. Ми набрали за 9 днів 25 тисяч голосів, щоб закрити ці кремлівські помийки. Вже 25 тисяч українців підписали петицію на сайті Верховної Ради про заборону телеканалів NewsOne та 112. А підґрунтя для них заклали порохоботи на чолі з Порохом. Тож виходить Зеленський порохобот? Ні, звісно, ні, звісно, ні, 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 ні. А може... Ні! Тобто ви повинні зрозуміти, якби вони зараз починали спочатку, створювали петицію, потім голосували в Верховній Раді, а там би вони не набрали голосів, то нічого цього б не було можливо. Вставай, страна огромна! Друга складова – це підтримка Заходу. Сполучені Штати та Євросоюз заявили про підтримку блокування проросійських телеканалів в Україні. Посольство США в Україні опублікувало заяву на своїй сторінці у Фейсбук. Вашингтон підтримує зусилля з протидії зловмисному впливу Росії. Байден прийде, порядок наведет! Хоча ще 3 роки тому лідери Європи і США були проти таких радикальних кроків. Вони казали, що це можуть бути утиски свободи слова. А знаєте, що змінилося? Це постійне втручання в вибори США Росії. Президент Сполучених Штатів назвав Путіна особисто відповідальним за втручання в американські вибори. Тобто, коли наші західні партнери відчули на собі вплив Росії, вони змінили свою думку. А тепер найцікавіше. Прислужники зеленої влади майже з кожної праски вам кричать: а чому ж Порошенко не закрив ті канали? Чому це зробив Зєлічка? Знаєте, що тут цікавого? Кричать якраз ті люди, які в 2017-18 роках кричали: ні, не треба цього робити. Порошенко хоче узурпувати владу. Порошенко хоче перед виборами закрити опозиційні думки. Ви ж знаєте цих чудових борцунів? Я проти закриття будь-яких телеканалів в Україні. Проти закриття будь-якого рота будь-якому журналісту. Це спеціально розроблений представниками оточення президента план дії з захоплення контролю на каналі 112 або знищення телеканалу. Загалом я вважаю, що Зеленський, його
Це другий його сильний крок за останні 3 місяці. Порошенко проявив лицемірство і подвійне своє дно, коли ці санкції не наклав. І, до речі, найємчик і Лещенко в 2018 році не голосували за цю постанову. Влучно, прям в дев'яточку. Так от я хочу вам нагадати, що боротьбу з російською пропагандою почав саме Петро Порошенко. Ну, звісно, разом зі мною. Президент напередодні підписав указ, яким провайдерів зобов'язали заблокувати доступ до низки російських інтернет-ресурсів, серед яких Яндекс, Mail.ru, соціальні мережі ВКонтакті та Однокласники. Це він заборонив в Україні мовлення російських телеканалів. Ви агресор, ви нарушитель міжнародного права, і ви, і ваш лідер, убійця українців. Ну і як йому віддячив мудрий нарід? Вони почали стогнати, що не можуть бути проти ВКонтактіки та рідних улюблених одноглазіків. І, до речі, чому під санкції не потрапив ще один канал Медведчука? Родина Віктора Медведчука володіє часткою у медіагрупі 1+1. Ну, що за несправедливість? Тим більше, як вони намагалися відмити підсанкційного Дубінського? Їх санкцій. Фейкового доносу. Аферістів. І чому під санкції не потрапив 95-й квартал, який продає свою продукцію агресору? Російські канали СТС буде випускати проєкт студії «Квартал 95» «Ліга сміху». Який бред! Та в ситуації з каналами Медведчука Путіна дуже важливо, щоб у влади вистачило отих сталевих Фаберже витримати тиск отих проросійських гнит, коли вони побіжать до продажних українських судів. Імпічмент президенту та позов до Верховного суду. Скандал довкола підсанкційних каналів кума Путіна Медведчука лише набирає обертів. І ще є один маленький нюанс. Щоб оця боротьба з проросійськими каналами не перетворилася на боротьбу з українськими опозиційними каналами, такими як телеканал «Прямий». Така ситуація відбувається. Кличуть на наради і кажуть, що треба «Прямий» вже швиденько визнавати речовим доказом, щоб його арештовувати. Зеленський постійно точить зуб на телеканал «Прямий», оголошує там попередження і постійний відбувається тиск, обшуки і все, що завгодно. Слідчі дії щодо телеканалу «Прямий» проводять у межах кримінального розслідування. Національна рада з питань телебачення та радіомовлення позбавила «Прямий FM» ліцензії на мовлення. Обшуки відбуваються на підставі ухвали суду. Хоча Зеленський, мабуть, зараз хоче закрити і американське HBO. Maybe a little bit, huh? A little bit? Ні, ну ви бачили цю недолугість? Ні, ну треба бути повним кварталівцем, щоб звинуватити Байдена в тому, що Україна ще й досі не в НАТО. У мене є дуже простий вопрос. Господин президент, чому ми до сих пор не в НАТО? Та ти сам зупинив рух України до НАТО. А я русських із Криму виганяв. До речі, Зеленський почав насміхатися з американських президентів і розповсюджувати отой кремлівський фейк про начебто зовнішнє управління Україною ще задовго до того, як це стало мейнстрімом у кремлівських пропагандистів. О, Буся прийшов. Начальника! А ось це його. Жебракувати у Європи вакцину проти ковіду. Хто тобі заважав домовитися раніше про вакцину? Ми чудово знаємо, що ще весною минулого року Україна мала долучитися до глобальної ініціативи по розробці вакцин. І є про це офіційні документи. І з особистої вини Зеленського це не було зроблено. Ну, просто, от що ви розуміли, вже навіть Бангладеш і Алжир почали вакцинацію. А ми ні. Коротше, це інтерв'ю – це повне дно. У мене немає часу, чесно кажучи, іноді про щось думати. Я взагалі не здивуюсь, що Зеленський зараз вів оце блокування проросійських каналів, просто щоб збити оцей інформаційний запах від цього інтерв'ю. Це був момент тактики. Ну а тепер до хороших новин. До 30-річчя незалежності України Україна виведе на орбіту супутник. Президент Володимир Зеленський доручив запустити супутник до 30-річчя незалежності України. Розумієте,
Ну, мені здається, питання не в датах. Ми повинні припинити цю популістичну історію. Давайте прослідкуємо за логікою гаранта. Грошей на вакцину немає, грошей на підтримку бізнеса немає, на субсидії немає, в бюджеті діра 300 мільярдів. Где деньги? Где деньги? А давайте запустимо супутник! Давайте їх в космос пульнемо! That's unreal! Ну що ж, якщо ви хочете запуску нового українського супутника, ставте лайк. А якщо ви хочете, щоб на орбіту ми відправили самого гаранта, поширюйте наше відео, підписуйтесь на канал і все буде добре. Слава Україні! Короче...